Забудова морського узбережжя в Одесі набула катастрофічних масштабів. Про це кажуть як містяни, так і активісти. Чиновники натомість лише погіршують ситуацію. Чому, дізнавався Андрій Анастасов. Шаланди повні екіпажі. Ось такий вигляд мали приморські схили раніше. Зелень, простір, казкові ландшафти. А такий зараз. Бетонні коробки спотворили майже все узбережжя. Експерти у сфері нерухомості кажуть, надзвичайно агресивна забудова в Одесі спостерігається останні кілька років. Проте, якщо раніше громадськість хоча б попереджали про такі роботи, зараз усе відбувається зненацька. Просто договорюються з чиновниками, заїжджає техніка, вірніше, спочатку вирубаються дерев'я, потом заезжает техника, начинаются строительные работы, а через какое-то время старт продаж. Вот такая схема, она популярна сейчас. Будувати житлові комплекси біля моря в Україні заборонено. Зводити можна хіба що рекреаційні об'єкти, санаторії, готелі, пансіонати тощо. Втім, забудовники користуються правовою лазівкою, продаючи квадратні метри під виглядом орендованих апартаментів. Ось, наприклад, колишній дитячий табір. За проектом тут зводиться готель. По факту ж з'явиться ось така житлова багатоповерхівка. Это раньше были санатории, которыми пользовались, в которых отдыхали трудящиеся различных предприятий, простые граждане. Сейчас это все уходит под жилую застройку, что называется апартаментами гостиничного типа. Щотижня активісти влаштовують акції проти нахабної забудови, але зазначають, дедалі складніше залучати до них пересічних громадян. Люди вже просто не вірять, що можна достукатися до можновладців та щось змінити. Тобто ми вже бачили не раз, були і суди, були і скандали, були знесення заборів. Тобто активісти це все активно проводять, але результат, воно затихає. І через некоторе время це все продовжується. Тож, хто дозволяє забудовувати курортні землі? Розглянемо свіжий приклад. Популярний пляж Аркадія, центр Одеси. Під виглядом будівництва адміністративних будівель тут зводять гігантський житловий комплекс. Прямо біля траси здоров'я, де містяни гуляють і займаються спортом. Дозвіл на роботи видала Державна архітектурно-будівельна інспекція в Києві. Але на підставі документів, отриманих у департаменті Одеської міськради. Заявление городской власти о том, что они, дескать, никак не влияют на эти разрешения, они, мягко говоря, не соответствуют действительности. Городские власти кивают на Киевский газ, который якобы выдает разрешение. Ну, тут хочется обратиться к городской власти. Дорогие мои, а кто ж тогда, как не городской совет, выдает землеотводы? Кто не выдает градостроительные условия? Кто? Выдает это городской совет и городская власть. Именно она является одним из ключевых бенефициаров тотальной хаотичной застройки. Застройки нашого міста. Наразі одесити продовжують мітингувати та вимагають, щоб на проблему звернули увагу центральні органи влади. Кажуть, можна запровадити мораторій на забудову Одеського узбережжя. Головне, щоб не було запізно. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.